20 тисяч євро за незаконне переправлення до Угорщини. Підозрюється мешканець Золочева. Про це Золочев.нет повідомили у прес-службі Львівської обласної прокуратури за процесуального керівництва прокурора Львівської обласної прокуратури відкрито та повідомило про підозру 39-річному мешканцю Золочева. Йому інкримінують організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України. За даними слідства, підозрюваний під час воєнного стану організував схему незаконного перетину держкордону військовозобов'язаними до Угорщини. Для цього він при зустрічі з чоловіком повідомив, що організує доїзд до пункту пропуску, після чого у супроводі іншої особи клієнт перетне кордон України. Ціна такої послуги – 20 тисяч євро. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання заявлених коштів. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають. Встановлюються всі причетні до вчинення злочину особи, інформує Львівська обласна прокуратура.